Це депо «Тернопіль Електротранс» у гаражному приміщенні дезінфікують тролейбус, що курсує за маршрутом номер 11. Прибиральниця Марія Постолотій в захисному одязі та респіраторі розпилює розчин неохлору. Процедура триває приблизно півгодини. Неохлор підприємство купує за власні кошти, розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. За його словами, розводять його самостійно – 27 грамів на 10 літрів води. Богдан Бурий каже, розчин безпечний для здоров'я пасажирів. Збільшили кількість дезінфекцій, відколи в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу 3 березня. За словами Богдана Бурого, знезаражують тричі на день, коли транспорт заїжджає на мийку, на перерву та під час техогляду. По вказівці нашого директора було вказано дане доручення, щоб ми проводили дезінфекцію при заїзді тролейбусів на щоденний огляд. Тобто, коли тролейбуси відробили певну свою робочу зміну, відробили, заїжджали на мойку, ми проводили таку дезінфекцію. Коли почалася епідемія коронавірусу в світі і дійшло до України, значить, ми почали проводити дезінфекцію на тролейбуси, які стоять на перерву своїми силами. Значить, кондуктор тролейбусу на перерві, кондуктор проводить, протирає поручні в салоні і ручною такою розпишувачем дезінфікує салон тролейбуса. По вказівці міського голови Сергія Надала було дано додаткове доручення, щоб проводити під час проведення технічних оглядів тролейбусів, які заїжджають на територію депо. У Тернопіль Електротрансі зараз є 52 тролейбуси та 16 комунальних автобусів, які виїжджають на рейси, каже Богдан Бурий. За його словами, дезінфікують всі. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.